26 січня 1875 року відбувся прорив в області стоматології. Американець Джордж Грін запатентував першу бормашину, яка працювала від електрики. На той час стоматологи вже знали, що високошвидкісне свердління куди безболісніше. Цікаво, що стоматологічний бур і бормашина з ножним приводом з'явилися приблизно у 1790 році. В подальшому відкриття нових систем електричних приводів було вже в 20 столітті. Вони забезпечували швидкість обертання бору в 100 і більше тисячі обертів за хвилину. На сучасних бормашинах свердло робить приблизно 800 тисяч обертів за хвилину. У 1905 році в Південній Африці в копальні «Прем'єр» знайдений найбільший в світі алмаз. Його назва – Кулінан. Вага – 3106 каратів. Однак висновок учених був не менш приголомшливим. Одна зі сторін алмазу була абсолютно рівною, тож з'явилося припущення, що це уламок ще більшого каменя. Правда, його і досі так і не знайшли. З цього алмазу виготовлено 105 діамантів, найбільший із них – зірка Африки, вагою 530 каратів, прикрасив скіпетр Едуарда VII. Другий за величиною діамант засяяв у короні Британської імперії.